А тим часом за лічені секунди спорожніла площа перед театром. А все тому, що на кастинг поспішає цей зухвалець. Я Стас Рокер! Рок-н-рол жив! Для 42-річного Стаса рок-н-рол – це більше, ніж захоплення. Весь свій час та гроші чоловік витрачає на музику. Такої фанатичної відданості не витримала навіть дружина. А вона взяла зі мною і розвілася. Полгода назад. Понять то можна, якщо чоловік з утра до ночі, на машині, на роботі, з гітарою і так далі. Дома поночував, покушав і смотався. Єдине, що не влаштовує Стаса, його життя зовсім не схоже на рок-н-рольне буття його кумирів. Поки вони збирають стадіони, він розбирає джипи у своїй майстерні. Тож чоловік вирішив, час і йому стати легендою. От я зараз продам рок-н-рольних альбомів, мільйон штук. О, хто ви не за честь? А де ви були всі ці предыдущі сезони? А я учився. Петь? Ні. Я учился делать выводы из тех ошибок, которые допустили предыдущие. Угу. Чтобы их не допускать. Добрый день. Здравствуйте. Меня Стас зовут. Стас Рокер. Стас Рокер? Конечно. Стас, так сейчас будет рок? Будет рок-н-ролл. Рок-н-ролл. Кто вы по профессии? Я разбираю джипы. Но не собираете обратно, насколько я понимаю. А милиция про це знає? Конечно. А вона мені їх поставляє. Может, не надо сейчас эту информацию? Ну что, если вы готовы, Станислав? Всегда готов. Жгите. А чуть погромче, можно? Такое уж дома темно, рок-н-ты подъезжают, тычут мне в окно. Давай! Деньги доставай! Уе! Я тихонечко стою, деревьянин стою, я у них спрашиваю. Что-то я нарушил, что-то я украл, или у меня в машине боевой кинжал. Давай! Ты мне отвечай! Он мне сразу говорит, что добра мне не сулит, и тихонечко стою. Стас, мне кажется, эта песня, в принципе, имеет право на жизнь, но то, как вы ее исполнили, мне не понравилось абсолютно. Я бы не хотел этот голос слышать еще раз. Вот я точно нет. Спасибо. Ні, ну якраз голос, на мій погляд, прикольний, навіть можна сказати, свій, ні, власний, аутентичний. Такими рок-н-рол не співають, на жаль. Мені категорично не сподобались тексти. Ну, менти, от ці менти, я не розумію. А у вас є якісь пісні з більш пристойним текстом рок-н-рольним? Моя кіска говорить, уже пора домой, потому что дома папа злой. И мамуля как поднимет дикий вой, и за мною побежит с кочергой. Только киски я кричу, громко так кричу. Не пойду с тобой домой, нет-нет-нет! Не пойду с тобой домой никогда, чтобы тоже получить, получить по голове сковородой. Да-да-да-да-да-да-да, не пойду с тобой домой, нет-нет-нет! Не пойду с тобой... Називається «Получи, Кондратюк». А не треба лізь бутилку. Я думаю, все-таки там буде не про кіску, а ну... В рок-н-ролах, по ідеї, повинні бути отакі, веселі тексти. Отакі, да, веселі? Да. З моєї точки зору. У нас ніколи не було ще рок-н-рольщиків справжніх. Ви відчуваєте, що справжні, ну ж який такий дуже, знаєте, якому однаково, що ми скажемо. От вам же однаково, що ми скажемо. Ні капельки. В смислі, ні капельки, Ні капельки не однаково. А, ох, у вас і тексти. Стас, давайте ризикну, згадаю молодість і скажу вам так. Дякую.
Влад. Чем дальше, тем хуже, Стас. Я скажу нет. Спасибо. Ну, мне нравится, когда у человека есть увлечение. Когда у него что-то получается, у вас неплохо получается. У вас получилось неплохо, но недостаточно. Нет. Спасибо. До побачення. Попри категоричність суддів, Стас впевнений, тепер він точно стане зіркою. Если, например, мои выступления покажут по телеку, меня увидят грубо 10 миллионов человек. Что еще надо от рекламы?